Масштабна аварія посеред траси на 313-му кілометрі дороги Київ-Одеса неподалік Любашівки зіштовхнулися дві вантажівки та три легкові автомобілі. Інцидент стався близько 5-ї ранку. В аварії постраждали щонайменше 8 людей. Їх шпиталізували до Любашівської лікарні. В усіх політравми, забої, переломи та рублені рани. Відомо також про загибель 3 людей. Особи встановлюються. Через ДТП дорога в бік Одеси була заблокована. Об'їзд влаштували по Старокиївській трасі. Просимо водіїв бути обережними та заздалегідь обирати альтернативний шлях руху в напрямку вказаної ділянки дороги. Наразі об'їзд вказаної ділянки здійснюється по Старокиївському шосе.